Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже важливою темою – як не дати іншим маніпулювати вами, як стояти на своєму і відстоювати себе. В цьому світі кожен шукає свою вигоду, і це нормально. Однак проблема починається, коли інші намагаються використати твою доброту, твою терпимість і готовність допомогти для своїх власних цілей. Ти, можливо, навіть не помічаєш, як це відбувається, поки не опинишся в ситуації, де відчуваєш, що це шкодить тобі. Я багато років не розумів цього. Я завжди намагався бути добрим, допомагати оточуючим, але чим більше я намагався догодити, тим більше це мене виснажувало. Я відчував, що мій час, мої сили і емоції витрачаються на інших, і в результаті я залишаюся без того, що мені дійсно потрібно. Це почало руйнувати моє самопочуття і навіть впливало на моє ставлення до життя. Зараз я можу сказати, що цей етап був важливим, бо саме тоді я зрозумів, що потрібно змінити своє ставлення до себе і до інших. І тут я почав розвивати для себе певні правила, які стали моїми орієнтирами в житті. Ці правила допомогли мені відстояти свої межі, стати більш впевненим у собі і, головне, почати отримувати від оточуючих те, що я насправді заслуговую. А перед тим, як ми перейдемо до цих правил, хочу подякувати нашим спонсорам, які підтримують канал і допомагають нам створювати якісний контент. Ваша підтримка – це не лише внесок у розвиток спільноти, а й можливість робити ще більше корисних відео для вас. Якщо ви теж хочете стати спонсором і отримати доступ до ексклюзивного контенту, переходьте за посиланням у описі. А тепер до головного. Я хочу поділитись з вами цими правилами. Це не просто теорія, це досвід, який я пройшов на власному шляху. І я сподіваюся, що ці принципи допоможуть і вам почати ставити себе на перше місце. Правило перше. Не бійтеся казати «ні». Я ще пам'ятаю, як важко мені було сказати «ні». Кожен раз, коли хтось просив про допомогу чи час, я завжди погоджувався, навіть якщо відчував, що це виходить за межі моїх сил. Здавалось, що я не можу відмовити, бо це не по-людськи. Але, зрештою, я зрозумів, що саме це добре серце і бажання допомогти призводили до того, що інші маніпулювали моєю добротою. Перша річ, яку я змінив, я почав чітко визначати свої межі. Це був важкий крок, але дуже необхідний. Встановлення меж не означає бути жорстким чи черствим. Це означає, що ти вмієш сказати «ні» тоді, коли це важливо для твого власного благополуччя. Встановлення меж дозволяє зберігати внутрішню силу і не витрачати свій час даремно. І навіть більше, це показує іншим, що тебе не можна використовувати як ресурс без твоєї згоди. З часом я навчився це робити і почав відчувати, як моя впевненість зростає. Я став більше цінувати себе і свої ресурси. І це помітили й інші. Кілька років тому я працював над великим проектом, і один із моїх колег постійно просив мене допомогти йому з його завданнями. Спочатку я погоджувався, навіть коли у мене був мільйон інших справ. Але незабаром я зрозумів, що це відбирає мої ресурси. Я вирішив сказати йому «ні» одного разу, і це було важко, бо я боявся, що він образиться або подумає, що я не готовий допомогти. Однак здивувався, він розумів і навіть подякував за те, що я був чесним із ним. Встановлення меж допомогло нам не тільки зберегти професіоналізм, а й зміцнило нашу співпрацю. Чи були в тебе моменти, коли відмови могло би бути достатньо? Поділись своїм досвідом у коментарях. Правило друге. Знати свої цінності та принципи. З кожним роком я все більше розумів. Якщо ти не знаєш, що для тебе справді важливо, то світ вирішить це за тебе. В дитинстві, а потім і в юності нас вчать, що треба бути хорошою людиною, допомагати іншим, підтримувати друзів, родину, колег. Але мало хто вчить нас одного простого правила. Якщо ти не визначиш свої межі сам, їх визначать інші. Я довго не розумів, чому мені важко відмовлятися від речей, які мене виснажують. Чому я погоджуюсь витрачати свій час і сили на щось, що насправді не приносить мені радості? Чому я терплю ситуації, які мені неприємні? Відповідь виявилася простою.
У мене не було чітко визначених принципів, які б керували моїм життям. Я не знав, де моя межа між тим, що для мене прийнятно, а що ні. Одна з найбільших помилок, яку я робив, це спроби догодити всім навколо. Я думав, що якщо буду хорошим, люди це оцінять, і світ відповість мені взаємністю. Але реальність інша. Якщо ти не знаєш своїх цінностей, тебе легко переконати в чому завгодно. Тебе можуть змусити повірити, що твої пріоритети неправильні, що твої бажання неважливі, що твої межі – це щось надумане. Я пам'ятаю момент, коли мене попросили зробити роботу за іншу людину. Спочатку це звучало як невелика послуга. «Допоможи, будь ласка, з цим завданням. Мені дуже потрібно». Я погодився, хоча всередині відчував, що це несправедливо. Я мав свої справи, свої обов'язки. Але я переконав себе, що так буде правильно. Наступного разу ця ж людина прийшла знову, і я знову допоміг. А потім ще раз і ще. А коли одного разу я сказав «ні», у відповідь почув образу. «Ну я ж завжди на тебе розраховував». Ось тоді я вперше задумався, а що, якщо проблема не в інших, а в тому, що я не визначив для себе чітких меж? Що якщо вся справа в тому, що я дозволяю людям використовувати мене, бо сам не знаю, що для мене допустимо, а що ні? Я сів і почав писати список речей, які для мене важливі. Це були базові цінності – чесність, свобода вибору, взаємоповага, час для себе. Я запитав себе, чи готовий я віддавати свій час іншим без міри? Чи погоджуюсь я на речі, які суперечать моїм принципам, тільки щоб зберегти стосунки? Чи маю я право сказати «ні», коли відчуваю, що мною користуються? І ось що я зрозумів. Люди поважають тих, хто має чіткі принципи. Вони можуть бути незадоволені, вони можуть спочатку протестувати, але зрештою почнуть сприймати тебе серйозно. Визначення своїх цінностей допомогло мені повернути контроль над своїм життям. Я почав говорити «ні», тому що суперечило моїм принципам. Я перестав витрачати час на тих, хто не цінує мене. Я навчився запитувати себе перед кожним важливим рішенням. Чи це відповідає моїм цінностям? І знаєте що? Від цього не стало гірше. Навпаки, стало краще. Бо тепер моє життя керується не чужими очікуваннями, а моїми власними переконаннями. Правило 3. Будь чесним з собою і іншими. Знаєш, що найсмішніше? Люди часто говорять про чесність, ніби це щось само собою зрозуміле. Будь чесним, кажи правду. Ці фрази ми чуємо з дитинства. Але коли доходить до справи, чесність стає важкою ношею. Бо правду говорити легко, коли вона приємна. А коли вона може комусь не сподобатися, коли вона може викликати конфлікт, ось тут починаються труднощі. Я теж свого часу проходив через це. Було чимало моментів, коли хотілося просто промовчати, підлаштуватися, сказати те, що від мене хочуть почути. Здавалося, що так буде простіше. Менше проблем, менше конфліктів, більше схвалення. Але знаєш, до чого це призводить? До того, що ти поступово втрачаєш самого себе. Чесність – це фундамент твоїх меж. Якщо ти сам собі брешеш, якщо ти намагаєшся пристосуватися до чужих очікувань, то ти стаєш таким собі хамелеоном. Кожному підлаштовуєшся, кожного намагаєшся задовольнити, але при цьому не знаєш, хто ти насправді. Я зрозумів це на власному досвіді. Було в мене одне знайомство, яке здавалося мені важливим. Я цінував ту людину, хотів зберегти стосунки, тому часто йшов на поступки. Притримував свої думки, коли вони не збігалися з його поглядами, погоджувався на речі, які мені не подобалися, просто щоб уникнути конфлікту. Але чим це закінчилося? Я відчув, що мене не поважають, що моя думка нічого не варта. А потім дійшло. Я сам навчив людей так до мене ставитися. Бо якщо ти мовчиш, коли тобі щось не подобається, люди сприймають це як знак згоди. Ось чому так важливо бути чесним. Говорити правду навіть тоді, коли це може бути некомфортно. Це не означає, що потрібно грубо висловлюватися або ображати інших. Але ти маєш право озвучувати свої почуття, свої думки, свої кордони. Якщо тобі щось не підходить, скажи про це. Якщо тебе щось зачепило, не мовчи.
Згоден, це не завжди легко. Але ось що я тобі скажу. Як тільки ти почнеш практикувати чесність, тобі стане легше дихати. Це ніби величезний камінь з плечей. Ти перестанеш боятися, що комусь не сподобаєшся. І знаєш, що найцікавіше? Ті, хто поважають тебе, залишаться. А ті, хто хотіли користуватися тобою, відійдуть самі. Запитай собі, коли востаннє ти промовчав, хоча насправді хотів сказати правду? Як би ситуація склалася, якби ти був чесним із собою і з іншими? Правило 4. Не бігай за чужими схваленнями. Скільки разів ти робив щось не тому, що це тобі потрібно, а тому, що хотів отримати схвалення? Давай будемо чесними. Ми всі хочемо подобатися іншим. Це закладено в нас природою. Людям важливо відчувати себе прийнятими, бути частиною групи, чути «ти молодець», «я тобою пишаюся», «ти все правильно робиш». Але якщо ти дозволяєш чужій думці визначати твою цінність, то стаєш залежним. І знаєш, у чому проблема? Ти ніколи не зможеш догодити всім. Я теж колись застряг у цій пастці. Думав, якщо всі навколо будуть схвалювати мої вчинки, якщо ніхто не скаже про мене нічого поганого, то це означає, що я все роблю правильно. Але реальність зовсім інша. Чим більше ти намагаєшся догодити всім, тим більше втрачаєш себе. Я колись погоджувався на справи, які мені не подобалися, лише щоб не розчарувати когось. Пристосовувався до чужих очікувань, боявся сказати «ні», боявся, що мене не зрозуміють або засудять. Але що я отримував натомість? Виснаження, дратівливість, відчуття, що я живу не своє життя. Одного разу мене осінило. А що, якщо схвалення інших – це лише ілюзія? Що, якщо воно нічого не означає, окрім як сигнал, що ти підлаштувався під чиїсь вимоги? І я почав експеримент. Спочатку було страшно, але я змусив себе відмовитися від бажання догоджати. Став говорити прямо, коли мені щось не подобається. Став слідувати своїм принципам, навіть якщо це комусь не підходило. І що сталося? Так, частина людей відвернулася. Але з'явилося щось важливіше – внутрішня свобода. Я більше не переживав, що про мене скажуть. Я нарешті став самим собою. Люди завжди будуть судити тебе. У когось завжди буде думка про те, що ти маєш робити, як ти маєш виглядати, що маєш говорити. Але ти живеш не для них. Ти живеш для себе. Замість того, щоб питати «А що скажуть люди?» Запитай себе, чи справді я цього хочу? Чи це відповідає моїм цінностям? Чи зробить це мене щасливішим? Якщо відповідь «так», роби. І хай хтось інший витрачає життя на те, щоб осуджувати. Подумай, коли востаннє ти зробив щось, щоб просто сподобатися іншим? Як би ти вчинив, якби тобі було байдуже на чужу думку? Правило 5. Зберігай спокій у конфліктах. Ти помічав, як люди реагують на конфлікти? Хтось відразу починає кричати, хтось відстоює свою точку зору до останнього, а хтось просто мовчить, бо боїться сказати зайве. Але є ще один тип людей – ті, хто зберігає спокій. І знаєш, що саме вони завжди перемагають. Коли ти спокійний, ти контролюєш ситуацію. Ти не даєш емоціям зруйнувати логіку. Ти не піддаєшся на провокації. А якщо твій опонент хоче вивести тебе із себе, то його найбільше дратує те, що ти залишаєшся холоднокровним. Я не завжди був таким. Колись я теж вибухав у конфліктах, доводячи свою правоту. Але потім зрозумів, що більше емоцій я вкладаю, то слабшим виглядаю. Було в мене кілька ситуацій, коли люди спеціально провокували мене на агресію. Вони хотіли, щоб я втратив контроль, щоб довести, що я слабкий. І одного разу я мало не піддався. Але потім зупинився і подумав, а що буде, якщо я просто мовчатиму? Я подивився в очі своєму співрозмовнику і посміхнувся. Без злості, без образи. Я побачив, як він розгубився. Йому потрібно було, щоб я кричав у відповідь, щоб я виправдовувався, щоб я переймався через його слова. Але я не дав йому цього задоволення. З того моменту я усвідомив, найкраща зброя у конфліктах – це твій спокій. Коли тебе провокують, глибоко вдихни. Запитай собі,
Чого ця людина хоче від мене? Чи варте це моїх нервів? Подивися на ситуацію збоку. Відповідай чітко і спокійно. Не кожен конфлікт треба вигравати. Іноді найкраща перемога – це взагалі не грати в чужі ігри. Правило 6. Навчись відмовляти без почуття провини. Чому нам так важко сказати «ні»? Чому ми відчуваємо дискомфорт, коли комусь відмовляємо? Знаєш, у чому проблема? Нас із дитинства вчили бути зручними, бути чемними, допомагати іншим, не засмучувати людей. Але ніхто не вчив, що іноді допомога комусь означає зраду себе. Я довго був таким. Погоджувався на речі, які мене виснажували. Давав комусь свій час, енергію, ресурси, навіть коли сам ледве тримався. Бо що? Бо незручно відмовити. Але що відбувається, коли ти постійно ставиш інших вище за себе? Вони звикають, вони беруть більше, і одного дня ти опиняєшся у ситуації, де тобою просто користуються, а ти навіть не маєш сил це змінити. Я зрозумів це на власному досвіді. Колись у мене був знайомий, який постійно просив про допомогу. І я допомагав, бо ж друг. Але потім помітив, що він зникає, коли мені щось потрібно. У нього завжди були відмовки. А коли я нарешті сказав «ні» у відповідь на чергове прохання, то побачив, як швидко він розлютився. Цей момент став для мене переломним та показав, хто є хто. В кінцевому результаті ми перестали спілкуватись. Я зрозумів. Люди, які поважають тебе, поважатимуть і твоє «ні». Ті ж, кому ти потрібен тільки для вигоди, будуть ображатися. І це нормально. Як навчитися відмовляти без провини? Пам'ятай, ти не зобов'язаний завжди погоджуватися. Твоє «ні» так само цінне, як і твоє «так». Відмовляй спокійно і впевнено. Не треба виправдовуватися. Чітко і просто «ні, я не можу. Зараз це для мене незручно». Не бійтеся, що люди підуть. Якщо хтось цінує тебе лише за те, що ти йому зручний, ця людина тобі не потрібна. Потренуйся, навіть перед дзеркалом. Чітке і спокійне «ні» – це теж навичка. Ставлячи свої межі, ти не стаєш егоїстом. Ти просто даєш собі право на власне життя. Правило 7. Захищай свій час та енергію. Знаєш, є одна річ, яку ми ніколи не зможемо повернути – це час. Час і енергія – це найцінніші ресурси. І якщо ти не навчишся їх берегти, знайдуться ті, хто з радістю буде їх використовувати. Я колись не усвідомлював, наскільки важливо захищати свій час. Відгукувався на будь-які прохання, дозволяв іншим втручатися у свої плани, жертвував своїм відпочинком заради чужих інтересів. А потім дивувався, чому я постійно виснажений, чому мені не вистачає сил на власні цілі. Але найбільший шок настав, коли я зрозумів, що людям взагалі байдуже, скільки часу ти для них витрачаєш. Вони просто звикають, що ти завжди поруч. Якось у мене був знайомий, який регулярно телефонував у найбільш незручний момент, коли я працював або відпочивав. Його розмови ніколи не були терміновими, просто він хотів поговорити, виливаючи на мене весь свій негатив. Я витрачав на це години, виснажувався, а потім ще й почувався винним, коли відмовляв йому в наступний раз. Я змінив усе, коли навчився казати «зараз я зайнятий». Спочатку це сприймалося з нерозумінням, а потім люди почали поважати мій час. Що допомогло мені захищати свою енергію та час? Чітко розставляй пріоритети. Перед тим, як погодитися на щось, спитай себе – це дійсно важливо для мене? Це наближає мене до моїх цілей? Не дозволяй іншим безконтрольно забирати твій час. Якщо хтось телефонує або пише тоді, коли тобі незручно, ти не зобов'язаний відповідати негайно. Вчись казати «ні» не тільки людям, а й речам, які пожирають твій час. Безцільне скролення соцмереж, перегляд непотрібного контенту – це теж втрати енергії. Створюй зони без втручання. Це означає, що у певний час ти не відповідаєш на дзвінки, не перевіряєш повідомлення, а займаєшся тільки тим, що дійсно важливо. Якщо ти не контролюєш свій час, це зробить хтось інший. Правило 8. Визначай свої межі і дотримуйся їх. Я довго не розумів, що таке особисті межі. Мені здавалося, що бути добрим означає завжди бути доступним для інших. Але в якийсь момент я помітив, що мене починають сприймати як ресурс, а не як людину.
Я був тим, хто вислуховував усі чужі проблеми, допомагав навіть тоді, коли не мав сил, поступався навіть тоді, коли було некомфортно. Але знаєш, що сталося? Чим більше я дозволяв, тим більше від мене вимагали. Межі – це не про грубість чи егоїзм. Це про повагу до себе. І якщо ти не встановиш їх сам, то ніхто не зробить цього за тебе. Я зрозумів, що існують 3 важливі речі у встановленні меж. Чіткість. Люди повинні розуміти, що для тебе прийнятно, а що ні. Якщо ти мовчки терпиш дискомфорт, ніхто не здогадається, що тобі щось не подобається. Послідовність. Якщо ти дозволив порушити свої межі один раз, будь певен, це станеться знову. Люди тестують, наскільки далеко вони можуть зайти. Відсутність почуття провини. Ти не зобов'язаний виправдовуватися за свої межі. Не треба пояснювати кожне своє «ні» чи відчувати себе винним за те, що захищаєш свій простір. Пам'ятаю, як одного разу мені подзвонив знайомий і прямо сказав: «Мені треба, щоб ти допоміг мені завтра переїжджати». Це не було проханням, це було твердженням. Раніше я б одразу погодився, навіть якщо мав свої плани. Але цього разу я сказав: «Вибач, завтра я зайнятий». Він здивувався і навіть трохи образився. Але знаєш що? За кілька днів він вже й не згадав про це. Ось у чому суть. Люди швидко звикають до твоїх меж, якщо ти їх дотримуєшся. Які твої межі? Як ти їх встановлюєш? Напиши в коментарях. Правило 10. Будь готовим до самоповаги навіть у складних ситуаціях. Кожен із нас стикався з моментами, коли життя перевіряє нашу силу. Це можуть бути зради, втрати, несправедливість чи навіть просто слова, які пробивають тебе наскрізь. І ось тоді ти стоїш перед вибором – поступитися своїми принципами чи залишитися вірним собі, навіть якщо це важко. Я переживав такі моменти. І скажу чесно, бували часи, коли я здавався. Коли тебе не цінують, коли з тобою поводяться несправедливо, так легко піддатися сумнівам і думати: може, я дійсно не правий, може, варто мовчати. Але я навчився одного важливого правила. Твоя самоповага не повинна залежати від обставин. Якщо тебе ображають, це не привід сумніватися у собі. Якщо ти залишаєшся один, це не означає, що ти помиляєшся. Якщо тебе не розуміють, це не означає, що ти повинен змінюватися. Був момент у моєму житті, коли мені довелося відмовитися від спілкування з людьми, яких я знав багато років. Вони не поважали мене, використовували, і кожного разу, коли я намагався відстояти свої межі, вони робили вигляд, що нічого не сталося. Тоді я запитав себе, що я втрачу, якщо припиню це спілкування. Так, мені було складно. Важко викреслювати людей, навіть якщо вони не приносять тобі нічого доброго. Але знаєш, що сталося після цього? Я почав відчувати себе краще. Я більше не жив у напрузі, не намагався догодити, не боявся висловити свою думку. Ось що я зрозумів. Поважати себе – це значить бути готовим залишитися одному, якщо цього вимагає ситуація. Не бійтеся захищати свої принципи, навіть якщо це складно. Тому що коли ви втрачаєте себе, ви втрачаєте найцінніше. Ми пройшли через важливі принципи, які допоможуть тобі відстояти свої межі, не піддаватися маніпуляціям і зберегти свою самоповагу. Але найголовніше, що ти маєш запам'ятати, це те, що ти сам встановлюєш правила у своєму житті. Якщо ти дозволяєш іншим перетинати твої межі, вони будуть це робити. Якщо ти терпиш неповагу, тебе не будуть поважати. Але як тільки ти починаєш цінувати себе, захищати свій час, енергію та принципи, твоє життя змінюється. І ти вже не будеш жити за чужими умовами. Можливо, ти зараз думаєш: а що, якщо я почну змінюватися і мене не зрозуміють? Що, якщо я втрачу деяких людей? Так, це можливо. Але задумайся, чи справді ті люди потрібні тобі, якщо вони не поважають тебе? Чи справді ти хочеш залишатися у ситуаціях, які виснажують тебе? Ти вартий більшого. І знаєш, що ще важливо? Оточення. Якщо ти хочеш рости, ти маєш бути серед тих, хто підтримує тебе, а не використовує. Саме тому ми запрошуємо тебе приєднатися до нашої спільноти в Telegram.
Там ти зможеш знайти однодумців, ділитися своїми думками та отримувати ще більше корисного контенту. Пам'ятай, якщо ти не ставиш себе на перше місце, ніхто не зробить цього за тебе. Тож напиши в коментарях, яке з цих правил відгукнулося тобі найбільше? Чи було у твоєму житті щось подібне? Ми читаємо всі коментарі і завжди раді твоїй підтримці. Дякуємо, що ти з нами. До зустрічі у наступному відео.